Жителька Мирнограду Ірина Голомідова, яка багато років присвятила роботі у медичній галузі, добре пам'ятає день, коли на її телефон надійшов тривожний дзвінок від онука. Позвонили по телефону і голос моєго внука Антона. Бабуля, я чому сразу, реакція у мене мгновенна була, тому що він зовет мене не бабушка, а бабуля. Бабуля і зі сльозами, і голос Антона, внука моєго. Я кажу, Антоша, що случилось? Бабуля, я в міліції, що случилось? Бабуль, ми подрались, і мене забрали в міліцію. Ребята, того, що убежали, а мене схватили. Я говорю, Антоша, як вийшло? Чому ти в міліції? Чому, говорю, іменно ти позвонив мені, а не мамі? Бабуль, я боюсь. Шокована жінка попросила онука передати трубку слідчому. Той привітався, причому назвав бабусю по імені і по батькові. Вона ж згадує, відразу якось стисло у грудях, а на очі навернулися сльози. Єдиною думкою той момент було, де брати гроші. Правоохоронець наголошував, справа на Антона уже заведена. І якщо до кінця дня не зібрати 4 тисячі доларів, їй буде дано хід далі. Жінка відразу почала б дзвонювати рідних, аби зібрати потрібну суму. Позвонила дочке, говорю, доча, такая ситуация. Она сразу расстроилась, у нее там сердце бьется не в попад, как говорится. Сразу тоже реакция, где деньги собирать, потому что страх у обоих такой, ужас, паника. Потом ее что-то осенило, она позвонила сыну, Антону, внуку моему. Он говорит, мама, я сплю. Тож, коли шахраї зателефонували з питанням, коли ж нарешті отримають гроші, жінка сказала, що її онук поруч з нею і висказала злодіям все, що про них думає. Правоохоронці ж Покровського відділу поліції зазначають, такі щасливі випадки – насправді рідкість. За півроку вони зафіксували вже більше 200 випадків шахрайства по телефону. Участились очень случаи в последнее время это мошеннических действий со стороны лиц, которые предусмотрены это так в основном, как показывает практика, это родственник попал в органы полиции, попал в ДТП, драка, и надо срочно перечислять деньги. Либо он задержан сотрудниками полиции для решения вопроса, необходимо, чтобы его отпустили денежные средства. Розслідування показують, найчастіше таким способом намагаються підзаробити ті, хто вже знаходиться у місцях позбавлення волі. Суми вимагають різні – від 3 до 100 тисяч гривень. І люди продовжують вірити злочинцям, незважаючи на численні попередження правоохоронців. Всегда надо звонить в любое ближайшее отделение полиции. Эта информация не секретна. Дежурный сообщит, доставлялся такой гражданин, не доставлялся, есть такой факт или нет. Зазвичай люди телефонують у поліцію через кілька годин після перерахування шахраям грошей. А в першу чергу, як наголошують і правоохоронці, і вже ошукані громадяни, слід подзвонити рідним, які нібито потрапили у біду. До речі, за такий вид шахрайства передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 років. Але гроші повернути навряд чи вдасться.